Наприкінці серпня набули чинності нові правила виїзду одного з розлучених батьків за кордон разом із дитиною. Саме про них поговоримо в цьому випуску. Той з батьків, з ким за рішенням суду проживає дитина, має право вирішувати питання про її виїзд за кордон строком до одного місяця. І повинен лише повідомити другого з батьків рекомендованим листом, а не просити нотаріальну згоду на мандрівку. Та не все аж так просто, адже в більшості рішень суду про розлучення не вказане місце проживання дитини, тобто немає підтвердження, з ким саме із батьків вона мешкає. Аби підтвердити цю інформацію, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання. Щоб отримати необхідну довідку, ви маєте надати заяву, копію паспорту заявника, копію свідоцтва про народження або паспорта дитини, а також довідку про місце реєстрації заявника, якщо адреса не вказана в паспорті. Довідку про реєстрацію місця проживання дитини, копію рішення суду про розірвання шлюбу, якщо воно є, підтвердження про відправлення рекомендованого листа другому з батьків, тобто корінець, але це не обов'язково. Якщо ж йдеться про дитину з інвалідністю або тяжкими захворюваннями, то до документів ще й додається копія довідки комісії з лікувально-профілактичного закладу для виїзду дитини за кордон. Співробітники служби вивчають документи, спілкуються з дитиною, з тим з батьків, хто мешкає окремо, і готують висновок про місце проживання малюка та проєкт рішення про його затвердження. Впродовж 10 днів таке розпорядження набирає чинності, а заявник отримує його копію. Воно діє протягом одного року. Той з батьків, з ким проживає дитина, може самостійно вирішувати питання про її виїзд за кордон навіть строком більше одного місяця, у разі, якщо другий з батьків є злісним неплатником аліментів. Для цього необхідно звернутися до органу Державної виконавчої служби, аби отримати довідку про заборгованість за аліментами. За 4 місяці, якщо йдеться про здорову дитину, і за 3, якщо йдеться про малечу з інвалідністю або з тяжким захворюванням. Не забувайте, той з батьків, хто мешкає окремо від дитини, має право також вивозити малечу за кордон. Для цього потрібно так само звернутися до другого з батьків рекомендованим листом з проханням надати нотаріально посвідчений дозвіл на виїзд з дитиною за кордон. Якщо за 10 днів згоди не буде, то мовчання або заперечення можна оскаржити суді. Але це можливо тільки в тому випадку, якщо заявник не має заборгованостей за аліментами. Зверніть увагу, відтепер порушення строків перебування одного з розлучених батьків разом із дитиною за кордоном тягнуть за собою певні санкції. За умисне порушення місячного строку встановлена адміністративна відповідальність. Штраф від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. А це від 1700 до 3400 гривень. Крім того, порушник не зможе надалі виїжджати за кордон разом із дитиною без дозволу другого з батьків. Тож, маючи плани на відпочинок або інші справи за кордоном разом із дитиною, не забувайте про всі перераховані нюанси, а також своєчасне повернення додому.